Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Згідно з даними соцопитування, проблема забезпечення житлом актуальна для 72% молоді. З них 93% вважають, що державні програми потрібні, а 83% готові в них брати участь. Такі цифри отримала організація «Юрепорт», проєкт дитячого фонду ЮНЕСКО, у червні минулого року. Наприкінці 2017 року Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву відновив програму «Доступне житло». До цього програма фактично не працювала 2 роки через відсутність фінансування. Для прикладу, у 2017 році з обласного бюджету на надання довготермінових кредитів молодим сім'ям було передбачено всього лише 415 тисяч, що дозволено дати лише один кредит. На що розраховувати молоді сьогодні? Говоримо із Артемом Погребніком, регіональним людиною, яка очолює регіональне відділення Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Добрий вечір, Артем. Добрий вечір. Отже, одна квартира, ну фактично один кредит у 2017 році, і ось такий пафосний початок 2018-го. Відновлюється робота фонду, і в практична робота і в області, і в Україні. Справді шанси більше у молодих людей отримати квартиру, і у скількох людей? Ну, скажу, як завжди, шанси все дає. Тому ця програма почала жити, і вона буде жити, я думаю, буде розвиватись. Спочатку була прийнята обласна програма в тому році, як ви правильно зазначили, 410 тисяч, але вони ці гроші виділені на компенсацію тих кредитів, які були виділені попередні роки. Це не на покупку квартири. Фонд не має можливості купувати квартири на даний момент, але в програмі на наступних 5 років закладено вже біля 5 мільйонів від обласної ради на фінансування цієї програми. Це дуже такий суттєвий крок по досвіду тих років, яких зовсім не виділяють гроші, то це дуже суттєвий такий крок, іде в поліпшенні умов і прийняття цієї програми. Прийняття цієї програми повинно бути і в місцевих радах. На даний момент з 2013 року зовсім не фінансується ця програма в Кропивницькому, в Кіровоградській області. До них пізніше. Скажіть, оці 5 мільйонів, вони передбачають якесь дольове фінансування? Тобто ви через рік чи наприкінці 2017 року не скажете, ой, вибачте, ми їх не змогли витратити, тому що ось держава не дала, місто не дало і ще хтось не дав. Ці 5 мільйонів ви спроможні самі витратити і на що? Гарне, на які кредити? Гарне питання. Ми над цим працюємо. Тому що в тому році ми не змогли використати ці кошти по тим причинам, що нема в нас фірм-забудовників, які пройшли комісію Мінрегіону і мають право прийняти участь в цій програмі по доступному житлу. Вони повинні бути акредитовані, тому що ми розуміємо, будівництво житла повинно бути всіми документами, ввод в експлуатацію згідно державних будівельних норм і правил. На даний момент, в тому році, таких будівельних підприємств не було, які пройшли комісію Мінрегіону. На цей рік вже є пропозиція, одна будівельна фірма є, яка пройшла цю і будує об'єкт, це в Світловодську. Є перспективи Олександрія, Знам'янка і Кропивницький. Є такі люди, які бажають прийняти участь по цій програмі. Тому будівельники. Будівельники, іменно будівельні фірми. І є також, ведуться перемовини з іноземними інвесторами на даний момент, які готові прийти, будувати те житло, а також з тими фірмами, які працюють у фонді і мають результат в інших регіонах. Вони готові прийти до нас, побудувати те соціальне житло по тим, по той вартістю, яка загальна йде, щоб можна дозволила люба молода сім'я. Це десь по місту Кропивницькому 12 тисяч гривень за квадратний метр. Це нормальна ціна для нашого міста. Давайте зараз подивимось на портрет тієї сім'ї, молодої сім'ї, яка не має власного житла і конче його потребує. Ми молода родина, в нашій родині я, чоловік і маленька дитинка. Живемо на квартирі. Важко. Важко, тому що багато грошей віддаємо тільки за зйомну квартиру. Десь у місяць у нас виходить близько 5 тисяч. Це дуже багато для нас, тому що ми багато в чому себе, як багато що собі не можемо не дозволити. Більша половина нашого доходу в місяць йде тільки на квартиру. І ми зараз і на черзі стоїмо на квартиру, але поки що це, ну, кредити нереально, тому що великий відсоток. Ми живемо на квартирі вже років, мабуть, до 10, десь років 7 точно. Важко, тому що дуже багато виходить тільки на квартиру. Дуже мріємо про своє власне житло, але поки що для нас це тільки мрія. Тому що я не знаю, як можна молодій сім'ї купити на даний час квартиру. Це дуже шалені гроші. Отже, 5 тисяч гривень. Ось це сума, яку сім'я виділяє за
житло, яке винаймає. Як ви вважаєте, цих грошей вистачило б цій сім'ї для того, щоб прийти у фонд і за певних обставин взяти цей кредит? Цілком достатньо було б цих коштів для того взяти кредит. Тим паче, що держава частково може компенсувати її, а за рахунок місцевих програм зовсім можна не сплачувати відсотки по кредиту, тільки тіло з кредиту сплачувати. Тому ця програма і повинна жити, і вона повинна. І ті такі молоді сім'ї, їх дуже багато, це один із прикладів, їх дуже багато, які бажають. На даний момент в нас стоїть по всім програмам біля 155 людей в черзі, які бажають отримати кредит і бажають участі в інших програмах. Вони бажають не тільки житло, але на тих умовах, які дає фонд під 14%, це ті гроші, які, наприклад, гарантує особисті кошти фонду, які фінансуємо під 14%. Це нормальна ціна, так як і інші банки фінансують під набагато більше відсотків. Під іпотеку на 30 це років. Це ще один із варіантів, як отримати житло. Не треба мати забудовника, а можна отримати гроші, ну, в кредит, а потім самому шукати житло. Так? Так, так. А поки що, ось про що сказала Катерина Чабан, в її сім'я стоїть на черзі. За новими умовами цього робити вже майже, ну, фактично не потрібно. Не потрібно стояти на черзі на житло, не потрібно мати вік до 35 років, тобто певні обмеження зняті. Для чого це було зроблено? Адже фактично і так у нас, ну, не те, що бажаючих багато, їх і так було небагато. Да, ну, 155 чоловік, це, зрештою, не так. Це сімей. Сімей, це сімей. Так. Дивіться. Проблема в тому, що коли люди до нас приходять і стоять на очереді, нема, ми кажемо реально, що не можемо профінансувати цю програму. Це стали тільки ці люди, це з початку цього року, ми кажемо. Це з початку цього року. Це дуже така суттєва цифра. По-друге, можливість, чому ставати на чергу, тому що є відділення житла в міськраді, ми потрібно ставати на картковий облік, розуміти для того, скільки потребує житла і які сім'ї потребують в місті Кропивницькому. У нас існує інша черга. Спочатку люди йдуть, становляться на чергу в міськраді, потім йдуть до нас. Це окрема черга, тому що в міськраді черга... А для чого дублювати ці черги? Йти в місто? А це інше фінансування інших програм, інші тобто черги. Тобто в них є шанс отримати в місті якесь фінансування чи кредит, та, потім можливо, у вас? Звісно, можливо, не тільки кредит. В місті ви можете стати і чекати квартиру, стати якимось там 3 тисячі якимось на чергу. А можна стати до нас і отримати декілька варіантів можливості розвитку ситуації, розвитку по різним програмам, які вже людині буде приємно і комфортно приймати участь. Оці 155 сімей, які зареєстровані у вас, які мають бажання взяти кредит у фонді молодіжного будівництва, вони всі перевірені на платоспроможність? Тобто вони всі такі, які мають офіційну роботу, можуть сплачувати як мінімум 5 тисяч гривень кредиту в місяць? І, до речі, яка сума от сьогодні в середньому? Дивіться. Всі вони спроможні, платоспроможні? Черга – це обов'язкові умови роботи фонду. Ми не можемо взяти на чергу. Ми перевіряємо всі можливості, які людина може. Але ті люди, які становляться і перед наданням безпосередньо кредиту і виділення коштів під цю людину, ми перевіряємо заново всі їхні можливості, тому що можуть можливості змінюватись. Але з більшості того достатньо того ресурсу, як сказала Катерина, для оформлення і установлення на чергу цієї людини. Це нормальний момент, тільки я ж кажу, що під програми. Якщо в них є, в нас є програма по доступному житлу, це держава виділяє 50% коштів своїх, і 50% людина може або внести своїх, або взяти кредит в банку. Але це безвозмездно. Є програми інші, які працюють за рахунок держави 30/70, які держава дає 30%, людина дає свої 70%. І це якщо ми підходить черга, або люди ті стоять в черги, які не можуть піти потягнутися, то вони зміщаються по черзі, тому черга змінюється, вона є в електронному варіанті, вона доступна. Прозорість роботи фонду, прозорість роботи до інших організацій, кожен може дивитись, коли його документи прийшли, коли поставили, і дивитись, коли є можливість отримання її. Все зараз дуже прозоро. Давайте послухаємо ще одну сім'ю, яка, власне, змогла отримати кредит і, більше того, змогла отримати квартиру, яку збудував забудовник. Добрий день. Можна? Да, конечно. Проходите, пожалуйста. Обратилась в молодежный фонд, и они мне рассказали, что есть такой застройщик. Я пошла к нему, поговорила с ним. Здесь был котлован. Когда раньше здесь не было готово. Скільки коштує така квартира?
Ну, тогда, когда мы заключали договор... 20 тысяч, да? Ну, тогда, 25. Если это в долларах было, да. Mm-hmm. Но тогда курс был другой, когда мы подписывали. Mm-hmm. Тогда это было 170, по-моему. Основна проблема – це не те, що недоступність, а в місті немає масового будівництва, да? Щоб ну, це було доступно для більшості молодих людей. Ну, ви знаєте, як би йдуть, дома строяться, ну, молодіжний фонд должен з застройщиком підписувати договор. Тобто не кожен застройщик хоче з молодіжним фондом підписувати договор, тому що він на себе бере обов'язання, ну, перед государством построїть в такой-то срок. Mm-hmm. Вот. И в случае несоблюдения там, ну, я так думаю, там идут санкции штрафные, да. Ані Руденко за великим рахунком пощастило, тому що 3 роки тому це сталося, тобто її мама пішла до забудовника і виявляється, що тоді принаймні один у Кропивницькому був, і він погодився, що мама візьме кредит для доньки у фонді і потім надасть цю квартиру. Да. Так воно й було. Фонд зміг профінансувати будівництво цього дому вже при початку. Казали, це ті ж самі інвестиції в будівельника для того, щоб почати будувати, що дуже важливо. Це ще раз кажу, що це інвестиції фонду в будівництво і в розвиток. І правильно вона зазначила, що не всі можуть потягнути, тому що все йде прозоро, чисто, і за рахунок контролює все це держава і всі керівні органи. Тобто, якщо є якісь моменти непрозорості роботи будівельника, то вони всі виявляються. А де цей будівельник зараз? От фактично, він діє зараз, ця фірма на території? Так, ця фірма будує, але ви розумієте, для того, щоб прийти, тоді була діяла програма місцева, під яку програму виділили кошти. На даний момент програма не діє, тому кожні забудовники приходять, кажуть, давайте, хлопці, почнемо, ми повинні розуміти, потрібно ли ми владі тут, щоб будувати. Тому це важливість прийняття місцевої програми. Ключове питання. Ми можемо мати гроші, ми можемо мати бажаючих, молоді сім'ї, які бажають мати власне житло, але якщо ми не будемо мати тих, хто будує, то програма не спрацює. Є у нас, власне, ці будівельники? Ви сказали про те, що спеціальна комісія Мінрегіону розглядає пропозиції, там всі вони мають бути сертифіковані. Сказали і те, що начебто в область заходять ці люди. Я не бачу баштових кранів у Кропивницькому. Правильно ви все кажете. І один із можливих розвитих ситуацій – це фінансування цих забудовників і бажання влади, щоб приходили люди і приносили сюди інвестиції. Кожен людина розуміє, кожен бізнесмен розуміє, що він сюди прийде, побудує. Якщо не буде бажання і не буде можливості, і людей не буде, для кого він буде будувати. Спочатку будь-який проєкт будується, кажу, як будівельник, робиться спочатку аналіз, потрібно ли тут будувати. Тому що інвестиції це вони повинні, кожен будівельник не будує за власні кошти, а будує за ті ж самі кредитні кошти. І можна прийняти. Тому він спочатку дивиться, потрібно, є спрос на його квартири, буде. Якщо є спрос, він вже підлаштовується під ринок, який є, робить такі квартири, які будуть покупати. Тому це інший етап трохи. Да, є на даний момент, кажу, є будівельники, є зацікавлені інвестори, які готові прийти побудувати. Але моменти такі, якщо людина приходить і рахує зразу собівартість квадратного метра житла, з чого це починається? З вартості земельної ділянки. Коли людина покупає, зразу вносить на старті там, 50-100 тисяч доларів на покупку ділянки, це не під будинок, це під комплекс, зразу вже здорожчає будівництво. Якщо влада піде по такій стесі, що вона виділяє ділянку, або дає ділянку, яку під будівництво в плані розвитку, і людина вже приходить, в нього є вже старт, і вже це зменшує і кредит, і зменшує його вартість цього житла. І є, і також йде в програмі, якщо прописати, що влада йде, наприклад, проводить туди комунікації, дорогу. Тобто це вже привабливість інвестицій. І здешевлення квадратного метра. У нас такі були случаї, що люди, коли ми будували будинок на Жадова, це ті після того відмовлялись, тому що їм було непривабливий той район. Ви розумієте? Тобто були і такі ситуації, які кажуть, ні, ми хочемо в центр. Тому якщо ми хочемо будувати, і ми можемо збудувати мікрорайонні цілі, які прийдуть туди вже, прийде туди вже інвестори, але потрібно трошки щось зробити, щоб їх зацікавити. Ми навіть не можемо... Ці будівельники, ці інвестори, вони виставляють якісь вимоги щодо відсотку
ось цих квартир фонду, які мають бути в цьому будинку багатоповерховому. Наприклад, ваших квартир там має бути не більше скількох, там 2, 3 чи 5% чи 10%. Чи можна весь будинок, як я казав, забудовувати такими кредитними квартирами фонду сприяння будівництву? Ну, ми повинні розуміти, що собівартість житла на даний момент будівництва, собівартість, це десь біля $500-600 квадратний метр. Ми його можемо покупати тільки за 250. Тому ми розуміємо, що будівельник не прийде і не побудує за власний кошт для держави ці квартири, якщо не буде якихось свого інтересу. Тому ми розуміємо, ні в одному будинку ми неможливо всіх профінансувати на один будинок. Це потрібно декілька. Але коли ми будемо викупати, наприклад, там 10 квартир в будинку, це буде інвестиції вже мільйони гривень, десятки мільйонів гривень, то людина прийде. Я думаю, що на стартовому етапі будівництва це нормальний, ну, дуже такий суттєвий ресурс для будівництва, для будівельників. Просто часто будівельники не починають над об'єктом працювати, коли не впевнені, що вони продадуть тільки-то, як такий-то відсоток квартир. В даному випадку фонд може прискорити цей процес. От скільки квартир він може повинен гарантовано продати забудовник, щоб от почати будівництво і цих квартир, зокрема? Ну, дивіться, як практика показує, тристоронні робиться не договір, а тристоронні умови співпраці. По-перше, це фонд, який гарантує, що він викупить у нього за таку-то ціну. По-друге, це місцева влада, яка гарантує, що вона надасть земельну ділянку. І по-третє, це держава, яка може фінансувати за рахунок державної програми, за рахунок місцевої програми. І коли... Я вам кажу однозначно, на 100% переконаний, що ви ніколи не збиралися разом. Місто, область, фонд і... Ні, на даний момент в моїй роботі такого ще не було. А чому цього не сталося? Адже можна було б визначити якісь спільні точки? Ви розумієте, для того, щоб цікавити будівельників і цікавити бізнесменів, потрібно мати щось в руках. Потрібно мати, перше, або ділянку, або інвестиційний пакет, або людей. На даний момент в мене є в фонді є можливість виділення коштів, це біля 4 мільйонів на цей рік. По-друге, є земельні ділянки. Нема тільки прийняття місцевої програми і підтримки влади. А що означає, є земельні ділянки, але немає програми? Тобто має бути програма, в якій буде зазначено, що ця земельна ділянка виділяється під таке-то будівництво? Виділення коштів під цю земельну, під цей об'єкт в програмі повинно бути прописано. Міський. Окей, повернемось до цього. Сергій Комнатний, власне, ну, людина, яка очолює фонд житлового будівництва в Україні, сприяння молодіжному житловому будівництву, він говорить наступне, що раніше комісія цього регіонбуду, Мінрегіонбуду, вибирала забудовників, робила їм перевірку, ліцензії, і потім лише давала їм допуск на будівництво цих об'єктів. А тепер буде інакше, говорить Сергій Комнатний, вони хочуть скасувати комісію, і люди мають самі йти на ринок, обирати квартиру, будинок, забудовника, потім брати у нього документи і приходити до вас у фонд. Це однозначно працює у Києві, де будівництва багато. Як це працюватиме у Кропивницькому? Я відверто вам скажу, є у центрі, наприклад, одна багатоповерхівка, перша черга закінчена, інша добудовується в центрі. Ось, наприклад, уявімо, що сюди може зайти людина, казати забудовнику, я хочу тут квартиру, і прийти до вас і отримати цю квартиру потім. Я думаю, що так, якщо буде спрощені ці умови. Але якщо буде? Так, ви розумієте, що це держава під виділення своїх коштів, вона прописує реалізацію цих коштів. А якщо будуть фінансування з місцевих програм, які не підпадають під цей закон, і з місцевих програм ми можемо фінансувати. Ми можемо навіть фінансувати для тих потреб. Ми розуміємо, що яка складна ситуація зараз у Кропивницькому, як ви кажете, з будівництвом. Нема ні жодного ні баштових кранів, ні будівництва, але є, ми не можемо туди фінансувати. Тому можливі варіанти покупки житла на вторинному ринку. Але це як один із варіантів вже самих крайніх. Але він є, і він прописаний в програмі, і він прописаний в роботі фонду. Але ми можемо купувати на вторинному ринку під статутний капітал, під 14%. Але це ми можемо, ми надавати можемо кредит пільговий. Давайте з'ясуємо, що сьогодні будується у Кропивницькому, і дізнаємось про це від Сергія Білоконя, заступника начальника управління капітального будівництва міської ради. У 2018 році по управлінню капітального будівництва передбачено фінансування за рахунок коштів бюджету розвитку по об'єктам житлового фонду. Це будівництво 9-поверхового житлового будинку по вулиці Генерала Жадова, 54 квартири там, та реконструкція господарчого блоку пологового будинку по вулиці Олени Журливої, 1,
реконструкція під житловий будинок. Там буде 21 квартира, передбачається, 15 однокімнатних і 6 двокімнатних квартир. Після введення в експлуатацію об'єктів вони будуть передані до комунальної власності. Два будинки. Ці квартири будуть належати виключно місту, чи фонд теж може частину цих квартир пропонувати своїм клієнтам? На даний момент була розмова, але ми не можемо прийняти участь в тих будівлях, які зараз будуються, тому що це цілком під ту чергу, яка є в міській раді, але вона зараз велика. Тому я розумію місто, і це на даний момент за останні роки будівництво, яке є, його зовсім не було, то це крок для міста вже наступний етап фінансування вже будівництва. А не володієте інформацією? Тобто ці квартири, які збудує місто, вони будуть безкоштовно роздані тим людям, які стоять на черзі? Тобто наскільки це сьогодні є реально? Я думаю, що да. Будемо надіятись. Я просто веду до того, що можливо справді всі акценти робити в бік фонду житлового будівництва і так більше людей отримає ці квартири. Добре, одним словом, міська програма, її поки що немає. Яким чином вона сприятиме, з'являється ця міська програма, і що там має бути прописано? А вже є державна програма, є обласна програма. Для чого вам ще й місто? Для того, щоб мати ділянку? Для того, ви розумієте, міста згідно децентралізації отримали кошти, які можна сюди залучити для будівництва. І, наприклад, ці моменти, які є спірні моменти по внутрішньопереміщеним особам, по учасникам АТО, яких може фінансувати. Скажу приклад міста такого, як Харків, де така програма працює, фінансування біля 115 мільйонів гривень в тому році. Ну, Харків. Ми кажемо, да. Але харківська програма прописана, 50% дає держава, 30% дає міська влада і тільки 20% дає людина. Тобто влада гарантує отримання цього кредиту, і вона надає, його повертати не потрібно. І цим вони залучають інвесторів, залучають будівництво, отримання нових робочих місць і все інше. Тобто програма ця прописується. І ми, ще раз я кажу, ми не кажемо, що будувати місто, ми інвестуємо в це будівництво. Все ж таки, чому 5-4 мільйони на цей рік? Цього замало для області однозначно, для Кропивницького замало. Це, нагадаю, 4 мільйони, які фонд може витратити на фінансування ось цих кредитів для... На житло для молоді. Ну дивіться, якщо ми працювали раніше з нулем, ну я думаю, на даний момент прогнозовано в 5 мільйонів, це дуже гарні суми на цей рік. Але ми кажемо, це 5 мільйонів область, наприклад, 5 мільйонів міста, 5 мільйонів фонд і 5 мільйонів інвестор. І це велика сума для міста Кропивницького. Тому тут йти поступово, я кажу, якщо буде співпраця налажена, яка в нас відбудеться ця зустріч між трьохсторонній договір і тристоронні умова, то все в нас в цьому році вже повинно вийти. Ви частково згадали про ось певну особливість, певний нюанс житла у Кропивницькому. Місто не будує нових квартир чи нових будинків, але в місті просто безліч пропозицій по вторинному ринку житла. Ми не Київ, ми не Харків. Ми маленький обласний центр. А ймовірно, доречніше, результативніше витратити всі 5 мільйонів на кредити для придбання житла на вторинному ринку. Чому ні? Ну, я хочу зауважити, що я не прибічник такої ідеї. По-перше, ми опять будемо створювати попит на ринку і здорожчати квартири на вторинному ринку. По-друге, ми на цьому на інвестиціях поставимо крест. Тому що ми свій регіон, кому буде йти в один карман. А якщо ми починаємо будівництво, це інвестиції, це робоче створення нових робочих місць, залучення грошей, люди будуть залишатись тут, молоді сім'ї, які бачать. І по-друге, ми бачимо різницю між новобудовами, ви бачили, квартирою то, що є, це вже нові умови, згідно нових будівельних норм, квартира вже застосована. З автономкою, перепрошую, і з усіма іншими благами. Зовсім. Люди не захочуть просто-напросто скупляти. Так, да, бувають такі ситуації. Але то просто може швидше настати, так. Вторинний ринок. Так. Можна отримати квартиру вже сьогодні. Ну, пріоритеті. Сьогодні 150 чоловік, сімей. Якщо завтра буде 1500, тобто ось ця черга людей з безкоштовного житла, ну, в місті, вони перейдуть до вас всі. Буде кілька тисяч. Це пришвидшить обсяги фінансування, час фінансування? Так. Якщо буде попит, то буде і пропозиція.
Тобто можна радити цим людям іти ставати на чергу. Для того ми і створені, щоб люди приходили, отримали безкоштовну консультацію і приходили, реєструвались і приймали участь в нашій програмі. Дякую вам. Артем Погрібнюк, людина, яка очолює регіональне відділення Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, була в цій студії. І ми говорили про житло для молоді, для молодих сімей і як його отримати. Ну, в першу чергу, зареєструватись в фонді. Дякую, що дивилися. Була тема дня. Хай щастить.